гучна музика, повітряні кульки та розважальні локації. Так, в одному з мікрорайонів міста урочисто відкрили оновлену набережну біля озера. На ній і організували вже традиційний для жителів Волошкової вулиці родинний фестиваль «Сонях». Розважальну програму з концертом, безкоштовними фейс-артом і батутами вподобали як малюки, так і дорослі. Мене дуже захоплює це свято тим, що я ще ніколи такого не бачив. Тут все безплатно, купатися вже можна, ну, після свята. Ну і ще концерт дуже дивовижний. Дуже гарне свято, дуже гарно продумано. Для дітей багато цікавого продумали таке, що діти просто не скучають і батьки не бігають за ними, а вони просто зайняті всі. Облаштували зону відпочинку біля озера у мікрорайоні Олія Жиркомбінату за рахунок міського бюджету. Майже 980 тисяч гривень виділили на втілення у життя проекту місцевих мешканців щодо реконструкції набережної. Адже саме він переміг у конкурсі бюджету громадських ініціатив. Завдяки цьому колись брудна та небезпечна для купання водойма змінилась до невпізнаваності. Її розчистили, поруч облаштували пірс, кабінки для перевдягання і майданчик з гойдалками та тренажерами. Я, чесно скажу, тут вже давно не був, але от коли приїхав і бачив те, яке воно було, і те, що наскільки міняється на сьогоднішній день, дуже велика гордість за вас, за ваше терпіння, за ваше натхнення. І хотів би вам подякувати за вашу роботу во ім'я дітей, наших дітей і онуків, які тут проживають. Тож святом вас всіх, і хай всіх оберігає Бог. Мешканці мікрорайону, окрім оновленої зони відпочинку, отримують ще й яскравий центр підліткових клубів за місцем проживання «Соняшник». Наразі в приміщенні для нього триває капітальний ремонт за кошти міського бюджету. Після відкриття клубу місцева малеча зможе відвідувати більше десятка гуртків, навчатись та розвиватись. Вже другий тиждень ведуться роботи в дитячому клубі «Соняшник», в тому числі ми виділили відповідний ресурс. І я маю сподівання, що в вересні ми відкриємо разом з вами цей клуб, і вам буде дуже цікаво займатися різними напрямками в цьому клубі. Ну, а дорослі будуть впевнені в тому, що їхні дітки поза урочний час вони теж займаються, не просто десь гуляють там по вулиці, а займаються гарною і великою там на майбутнє, мабуть, справою. Софія Бедерева, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина.